Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. І знов літературне слово стукає до ваших сердець, аби наповнити їх духовним теплом. А в нинішній програмі ми будемо знову вивчати цікаві, оригінальні та ілюстровані видання. А напередодні канікул ми також проаналізуємо, які ж книжки будуть справжніми друзями під час канікул. Отож, знайомство з цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Наскільки весело відпочивається дітям під час літніх канікул, чудово знає відома тернопільська письменниця Ніна Фіалко. А от свої спостереження письменниця виклала у дитячій історії під назвою «Веселі канікули». Не менш цікавим, ніж у книжці Ніни Фіалко, є також і відпочинок відомого українського письменника та громадського діяча Богдана Лепкого. А своє чарівне веселкове дитинство літератор описав в автобіографічному творі «Казка мого життя». Протягом літніх канікул діти також можуть покращувати свої арифметичні вміння, і в цьому процесі стане в нагоді новинка, назва якої 1-2-3. За допомогою цього видання діти можуть навчитися лічити за посередництвом поезії. Потоваришувати з природою також допомагає література, а саме розмальовка «Бігла білка». Тому всі дітки, які ще не мають високих читацьких вмінь, можуть тут розставрувати зображення та прочитати кумедну історію. І вже майже дорослою за своїм сюжетом і навіть за стилем є історія про гномика Чарлі, тому дітки можуть познайомитися з цим доброзичливим героєм, а ця історія вміщена у книжці, назва якої «Пригоди гномика Чарлі». Заглибитися у таке славне історичне минуле України нам допоможе творчість відомого письменника Володимира Рудківського. І віднедавна автор тішить серця шанувальників літератури новинкою, назва якої «Сині води» – це історичний роман. Відомим фактом є те, що багатьох літературних та історичних героїв ми хочемо наслідувати. Отож, я переконаний, що після прочитання цих двох книг діти захочуть стати такими ж, як і ці герої, а це є славні герої України. Отож, назва цих видань – «Славні лицарі України», це історичні оповідання та книжка «Богатирі». Починаючи з нового навчального року, учні зможуть глибше дізнатися про життя та діяльність величного українського героя, патріота В'ячеслава Чорновола. Отож, у скарбниці літератури з'явився збірник диктантів і переказів з української мови для учнів 5-11 класів. Назва цього збірника – «Україна починається з тебе. Пам'яті В'ячеслава Чорновола». Як подбати про те, аби школяр розвивався у навчальному закладі як повноцінна духовна особистість, нам розповість курс лекцій «Культура здоров'я особистості». Відомо, що здоров'я – це найбільше багатство, і тепер переконатися в цій істині ми можемо навіть і на уроках з української мови, адже є новинка, назва якої «Здоров'я – найбільше багатство», «Здоров'я – збережувальні технології у навчально-виховному процесі». Це збірник текстів для диктантів і читання вголос на уроках української мови у 5 класі. Літературні твори чудово нам допомагають піклуватися про здоров'я. У цьому переконує і автор новинки «Основи здоров'я». Це посібник для вчителя початкових класів. Тут ми можемо знайти вірші, загадки та казки, які присвячені темі здоров'я. Поглибити та систематизувати свої знання на тему здоров'я ми можемо також завдяки довіднику учня «Основи здоров'я». Цей довідник присвячений для учнів початкової школи. Розвивати власні читацькі вміння не лише в школі, а навіть під час канікул діти початкової школи можуть за посередництвом нетипових книжечок. Це є авторські казки, оповідання, казки народів світу. Тут ми можемо прочитати ці твори та виконати завдання до них. Отож, назви цих цікавинок «Умі почекати», «Чи добре самому», «Чи мудро збудований світ» – це видання для учнів 2 класу і наступні видання для учнів 3 класу «Чому репить сніжок» та «Коник-стрибунець». Ці всі видання присвячені темі «Читаємо, розуміємо, творимо». А маленькі чомучки протягом літа можуть проводити багато часу з веселим алфавітом. Це є перша книжка майбутнього школярика. У цій цікавинці запропоновані вірші, загадки, скоромовки, чистомовки, потішки, ребуси, прислів'я та приказки до всіх букв української абетки.
Відомо, що дітки дуже часто люблять співати, а інколи не вистачає якихось нових пісень. Отож, нові пісні ми можемо знайти у новинці. «Веселка» – це пісенна збірка для малят. І ці пісні з'явилися завдяки композитору Івану Островерхому. Протягом літа ми часто спостерігаємо за природою, вивчаємо такий цікавий навколишній світ рослин та тварин. А от ця книга присвячена темі птахів. Назва її – «Пташине царство». Тут ми можемо знайти казки, перекази, оповідання, вірші, загадки, кросворди, швидкомовки та чимало іншого цікавого про птахів. Сім'я і середовище дошкільного навчального закладу повинні бути співзвучними у процесі виховання підростаючої особистості, тому ця новинка присвячена темі «Сім'я і дитячий садок – одна родина». Тут ми можемо знайти інформацію про батьківські збори у дошкільному навчальному закладі, а також почерпнути приклади родинних виховних заходів. Розставити багато крапок над «і» у процесі пізнання навколишнього світу, перш за все духовного, нам чудово допоможе повість відомого французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері, а ця повість, звичайно ж, «Маленький принц». Дізнатися, що таке смерть, зрада, закоханість, життєва ностальгія, нам допоможе вже доросла історія. Це світовий бестселер Пер Петерсон «Верхи на крадених конях». Заглибитися у суть моральних проблем людства і переконатися в тому, що духовність – це найвища стадія досконалості, стане можливим завдяки прочитанню історії «Мандрівник», яка з'явилася з-під пера івано-франківського письменника Святослава Дземана. Філософська лірика, за допомогою якої ми можемо шліфувати власний внутрішній світ, запропонована у збірці відомого поета Ігоря Павлюка «Гра і битва». Про потреби окремих поколінь, про важке становлення українця нам розповідає соціально-психологічний роман тернопільської письменниці Ніни Фіалко «Хочу в Тарасюківку». А галицький гумор стане для нас ближчим після того, коли ми прочитаємо історії, які стосуються кожного з нас, мешканця Тернопільщини. Ці історії мають назви «Кульбабовий ангел», і вони з'явилися з-під пера відомої у нашому краї Гані Полупенцевої, але справжнє ім'я цього гумориста – Роман Солило. Виявляється, українець був найсильнішою людиною на земній кулі. Про це нам розповідає закарпатський письменник Олександр Гаврош у своїй книжці «У пошуках Івана Сили». Віднедавна скарбниці літератури з'явилася книжка, яка занурює нас у міфологічне минуле України. Це є роман «Міфологема» Наталі Савчук «Літописи Семисвіття», книга 1 «Діти переступу». У процесі життя дуже часто розв'язати різноманітні проблеми нам допомагають навіть коротенькі афоризми чи вислови, до яких ми звертаємося і черпаємо у них справді багато важливого. Тому почерпнути приклади таких афоризмів ми можемо у кишенькових, проте багатих за змістом виданнях, улюблені афоризми для розуму і серця та світлі думки проти ночі, афоризми і щось близьке до них. Дорослі шанувальники літератури і особливо любителі фантастики протягом своїх відпусток можуть звернутися до кишенькових книг. Це є історії Рея Бредбері, відомого письменника-фантаста. Його фантастичні розповіді з'явилися у серії «Маєстат слова». Більше про історію створення цих кишенькових книг пропоную дізнатися далі. Ми з Бредбері працюємо давно, власне, ми єдині володіємо правами на переклад українською мовою його творів. Забігаю наперед і скажу, що скоро появиться великий том 100 оповідань Бредбері, ним упорядкованих кращих в одній книзі. А це нові видання книг «451 градуси за Фаренгейтом», «Кульбабове вино» і «Марсіанські хроніки». Дуже популярні тексти. Наприклад, «Кульбабове вино», зараз починається літо, і пам'ятаєте цю тематику, дитина, яка... Власне, це є його майже біографічні речі. Він просто має великий талант оповідача. І, до речі, цікаво, що він каже, що завдячує своєму цьому вмінню цікаво писати тим спогадам, які в нього залишилися з дитинства.
Тобто те, що не вбили в дитинстві фантазувати, мріяти, бо кожна дитина в свій час так фантазує, але от дивляться на дорослих і думає, ага, ну це осуджується, це якої, і вона десь щось притуплює ці свої почуття. А йому вдалося зберегти. Пригадуєте, він там передмові своєї він якраз згадує того ілюзіоніста з цирку, який ну, от йому раптом сказав, що ти знаєш, що ти вже колись був на цьому світі, ти вже жив і переживав, і ти мало того, ти будеш жити вічно. І ця його тема отої дитини, яка от ранком просинається на початку літа, і, ну, і кожен із нас пам'ятає, це ж таке безмежне літо, закінчилася вже школа, і те переконання, що я ж буду жити вічно, і ці дні запам'ятовуються, і от він починає в цій вежі свого дідуся якби керувати процесами, нехай по згасне там світло, лягають люди, чи навпаки просинаються, і ці його подорожі з батьком в ліс, і ця кульба було вино в підвалі, кожна пляшечка на кожний день літа. І якщо приходить осінь і зима, то можна просто опуститися і побачити ці яскраві кульбабки і цю яскраву рідину, і згадати, що було в якийсь день. І коли дідусь йому каже, що, ну, що час він по-різному пливе і багато що забувається, він каже, що ніколи, як я ж все пам'ятаю. От в той день, наприклад, ходив в церкву, тут от їздив на велосипеді, бував, а тут от в ліс і так далі. Тобто я просто раджу по-новому прочитати ці книжки, чи ті ж Марсіанські хроніки, чи 451 градусів за Фаренгейтом. Тобто теми актуальні. Теж це фантастика, там вона пов'язана з реальністю. З реальністю. І це дуже життєві книжки. Ну, мені здається, що вони вчать думати. На завершення хочу побажати вам, любі друзі, аби літо було для вас періодом, який ви проведете разом із цікавими книжками для власного творчого розвитку та для своєї душі. Тому щастя вам, добра, миру і любові. І до наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.